Боротьба за землю продовжується. Нині атовці, які вже тиждень живуть у наметі під адміністрацією, влаштували віче. Не дійшовши згоди під час круглого столу із владою, вони висунули нові вимоги. Вимоги в нас дуже прості на сьогоднішній день. Вимога припинити будь-які аукціон, торги земельних питань до тих пор, поки не буде вирішено, не буде створений банк землі для АТО. Свою підтримку атовцям висловив голова Ради громадської організації «Хмельницький майдан» Алім Міщук. Він і озвучив весь перелік претензій військових до влади. Допоки не буде забезпечено землею учасник АТО, той, який вже подав заяву на сьогодні, аукціонів не проводити, 1700 гектарів публічну площину винести, публічний реєстр атовців і публічно цієї землі виділяти землю, і має бути звіт на сайті Держгеокадастру про те, що це робиться. Поспілкуватись із військовими вийшов заступник голови адміністрації Володимир Кальніченко. Він запевнив мітингувальників, все, що залежить від місцевої влади, вже зроблено. Конфлікт намагатимуться вирішити якнайшвидше і пильно слідкуватимуть за ситуацією. Звернення до центральних органів виконавчої влади, ми їх робимо, ми їх будемо робити. Обласна адміністрація в цілому тільки буде сприяти, наголошую, в межах законодавства. На розрішення цієї конфліктної ситуації. Нагадаємо, більше тижня учасники АТО пікетують під стінами Хмельницької облдержадміністрації. Бійці вимагають надати їм земельні ділянки на території Кадеєвецької сільської ради у Кам'янець-Подільському районі. Наразі ж цю землю мають виставити на аукціон. Пікетувальники вимагають відміну аукціону і прозорого розподілу землі. Допоки ж питання вирішується, військові не прибиратимуть намет з майдану. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський, новини, телеканал «Ексклюзив».